Нагальне питання діяльності системи казначейської служби України вирішували сьогодні у Тернополі на розширенні колегії. Вперше за понад 20 років діяльності структури керівники усіх обласних та районних управлінь казначейства зі всієї України з'їхалися на спільне виїзне засідання під головуванням очільниці казначейства Тетяни Слюс. Вже понад 12 років Служба державного казначейства України активно співпрацює з Тернопільським національним економічним університетом. Лише минулого року майже 2000 казначеїв пройшли перепідготовку у виші та обмінялися досвідом між працівниками різних регіонів. Відтак, у стінах альма-матері голови казначейської служби України Тетяни Слюс сьогодні провели виїзну колегію працівників усіх управлінь. Чиновниця продовжила добру традицію Тернопільського університету, висадивши дерево на алеї почесних гостей. Вже більше 12 років є угода між Державною казначейською службою і між Тернопільським національним економічним університетом щодо вироблення саме спільних стратегічних орієнтирів, як розбудови Державної казначейської служби, як підвищення кваліфікації, так і саме навчальних і наукових програм. Сьогоднішній динамічний час без науки неможливо рухатися, адже, от як правильно відмітила Тетяна Ярославівна, інформаційні технології, глобалізаційні процеси, диверсифікація державного управління, децентралізація – все це пов'язані з тим, що потрібне наукове підґрунтя для трансформації. І саме нашими спільними зусиллями ми будемо здійснювати ці кроки в напрямку трансформації для забезпечення того, що український народ повинен вірити, що Державна казначейська служба – саме це та структура, яка вкрай необхідна в умовах ринку. На порядку денному колегії розглядали впровадження інноваційних технологій в роботу казначейства, обумовили зростання заробітних плат держслужбовцям з 1 травня та зміни в законодавчій базі. У нас в системі дуже багато змін, система динамічно розвивається, ми запроваджуємо систему дистанційного обслуговування наших клієнтів. Вражаючі цифри чиновниця навела журналістам про динаміку єдиного казначейського рахунку. Під час революції та зміни влади у лютому 2014-го сума всіх коштів, якими володіла держава, становила всього лише 108 тисяч гривень. А вже у 2015-му на казначейському рахунку було 47 мільярдів гривень. Вчора після завершення операційного дня у нас на єдиному казначейському рахунку було 12,3 мільярда гривень. І та цифра міняється. У мене на столі стоїть комп'ютер, знаєте, кажуть, ракетою управляти треба вміти. Так само і тут. І в онлайному режимі він то опускається, то піднімається. Чому піднімається? Доходи надходять. Чому опускається? Тому що проводимо видатки. Сьогодні саме ці кошти рятують мільярдні бюджетні розриви на місцевих рівнях та постійний дефіцит пенсійного фонду. Ми Пенсійному фонду України у випадку, коли в них виникають тимчасові касові розриви, тобто вони не можуть своєчасно виплачувати пенсії, а ми цього допустити не можемо, ми надаємо позички. Я хочу сказати, що цього року ми ще позичок не надавали, тому що поки що ритмічно йде надходження і, власне, ці бюджетні призначення, які передбачені законом про державний бюджет, вистачає. В попередніх роках позички були. І насправді заборгованість Пенсійного фонду України перед єдиним казначейським рахунком станом на 1 січня 2016 року складає біля 50 мільярдів гривень. Це так. Безперебійна робота казначейства залежить від багатьох міністерств, а найбільшою мірою – від Міністерства фінансів України. З двома урядовцями, каже очільниця казначейства, має добрі стосунки і налаштована на продуктивну роботу. Маю надії на позитивні моменти, на взаємодопомогу, на взаєморозуміння, тому що насправді ми повинні бути як одне ціле, тому що є такі обставини, які не дають можливість в подальших реформах без участі Державної казначейської служби України. Чи не найактуальніші питання на колегії стосувалися діяльності казначейської служби на Донбасі? Сьогодні на Донеччині працюють лише 19 із 42 управлінь. Виплати казначеї здійснюють лише тим бюджетним установам, які зареєстровані на підконтрольній Україні території. Те ж саме стосується пенсійного забезпечення. Виплачуємо пенсії людям, які переселилися з зони АТО і перебувають на території підконтрольної Україні. Вони оформляють довідки, подають до Пенсійного фонду і також одержують пенсії. На завершення колегії ректор Тернопільського національного економічного університету привітав працівників казначейства з прийдешньою річницею створення служби та подякував за безперебійну роботу у всіх областях України. Я вам хочу подякувати від всіх бюджетників за те, що в 2015 році ми жодного разу не відчули негаразд з державними фінансами. Жодного разу ми не затримали заробітну плату.
Хоч бували різні моменти, горджуся тим, що саме зараз ваш спокій є запорукою ритмічної роботи в бюджетної сфери.